Всем привет, покажу зараз кристалл сцинтилицийный. Так, вот он. Давайте сразу сважим его. В идеальном стане. Видите, какие красы. Так, вага. Грамма. Вага. Размеры. Корпус зовні 46 45 83, висота 46 08. Тепер всередині покажу. От сфокусую зараз дно. От, щоб чітко дно було видно. От такий гарний красень, ідеальний. Так, тепер. От прозорість можете оцінити, чіткість дна, просто ідеал, нема слів просто, просто нема слів. Радіофіли зрозуміють. І без спалаху. Білосніжний ідеал. Так, ну і звісно ж ультрафіолет я вам покажу. Його, от він в ультрафіолеті. Дивіться, як чітко видно контури дна. Зелений колір, отакий жовто-зелений. Ну, це так камера показує вживу, він більше такий бежево-зелено-помаранчевий. Трошки оранжево-апельсинового такого вживу. Телефон мій просто по-іншому показує. Цей колір якогось Бена. Так. Ну, чіткість дна мене просто вражає, реально. Чіткість контурів дна, прозорість в ультрафіолеті просто вражає. Все. Показав ультрафіолеті. Все показав вам. От сайт, де можна придбати таку рідкісну річ.
Знаєте, що це таке? Прапор Японії. Так, 259,77 грам. Ну, 260, можна сказати. Ну, все.